питання для нашої громади, яке стосується оплати праці працівників медицини. Mm-hmm. І заслуховуючи сьогодні ваш звіт, я хотів би задати питання про середню заробітну плату апарату управління Старішівської селищної ради. І користуючись тим, що Дмитро Іванович також присутній на сесії, Дмитро Іванович, середня заробітна плата по Старішівському комунальному підприємству, якщо можна. Я думаю, я відповім на це питання. Так, з голови такі цифри не знаю, чи готові зараз відповісти, але я думаю, ви можете дати свій запит депутатський. Готові, так? Будь ласка. У нас найбільша мінімальна зарплата і найбільша, можна сказати, зарплата, ставка якої є 15 тисяч. Можете самі середньою, я думаю, вирахувати. Ресурс? Я запитую за середню. Ну, це все одно, ну, зрозуміло. Ну, щоб конкретизувати, чітко прорахувати, напишіть звернення, ми дамо. Я просто хочу до себе якби аналіз зробити, да, наскільки мені для мене практичне апарат управління селищної ради, чи лікарі селищної селищної ради, розумієте? Бо як на мене, наприклад, то Олегівна Олегівна сьогодні мало попросила коштів у селищної селищної ради. Як на мене, це мало. Ну, попросила копійки, порівняно з тими, що ми... Віктор Іванович, якщо можна, що у вас? 9 тисяч. Воно не буде більше, ніж отримують працівники селищної ради і відділів. Ще будуть питання?